ці питання були і предметом судового розгляду в межах господарського судочинства, тобто є ряд рішень господарських судів, в яких от якраз і розглядався господарський спір між учасниками так званих аграрних відносин. Вочевидь, ці рішення є доступні на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень, і будь-який громадянин, перечитавши їх, може для себе зробити однозначний висновок, що вони винесені не на користь громадянина Землинського, і згідно цих рішень він зобов'язаний сплатити, скажімо так, достатньо велику суму коштів, що, очевидно, впливає на його майновий стан. Тому все це, я так думаю, воно і стало підставою для того, щоб він от в такий спосіб хотів привернути до себе увагу. Щодо якості здійснення процесуального керівництва в даному кримінальному провадженні, ми з ним зустрічалися декілька разів, я особисто з ним зустрічався. Я не людина, яка дає обіцянки і потім не зможе їх виконати, тому єдине, що я йому тоді казав, в принципі, і вчора я йому це казав, що будь-які рішення, які будуть прийматися в цьому кримінальному провадженні, вони будуть прийматися у суворій відповідності до закону і безсторонньо. Тому досудове розслідування триває, процесуальні прокурори вказали слідчим на ряд недоліків, які було допущено. Значить, заплановано ряд дій, контроль з боку прокуратури за проведенням, з якістю, повнотою, своєчасністю таких дій здійснюється. Це кримінальне провадження, значить, перебуває на моєму особистому контролі. Так само працюють над цим питанням і профільний заступник, і безпосередньо процесуальний прокурор. Вони розуміють важливість даної ситуації, тому яке б тут рішення не приймалося, воно буде прийматися виключно на підставі закону і безсторонньо.